Інтернаціоналістів, які пройшли війну в Афганістані, отримали грамоти та відзнаки Верховної Ради України. За 10 років афганської війни на ній побували 160 тисяч наших співвітчизників, 10 тисяч нині живуть на батьківщині, 12 тисяч передають бойовий досвід воїнам на Донбасі. За три роки російської окупації 200 афганців віддали своє життя в боротьбі за Україну. Ще 100 зазнали поранень. І дуже багато колишніх афганців сьогодні свій досвід передають хлопцям, які в АТО знаходяться, і ми в першу чергу за це хочемо подякувати. Що весь той страшний досвід, який ви отримали багато років тому на чужій війні, а сьогодні передається. Нашим воїнам або і безпосередньо колишні афганці беруть участь в захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Ми за це вам дуже дуже дякуємо.